Зазвичай перед Великоднем на цьому невеликому, але, мабуть, добре відомому кожному Закарпаттю ринку у сільці вишуковувались черги. Та цьогоріч покупців тут зовсім небагато. Товар гарний, мені подобається. І ціну я б била ж нормально. Як і того року, так і тепер скупляємось. Покупці кажуть, городина тут завжди смачна, свіжа, прямо з грядки. Та й ціни доступні. А капусту, помідори, огірки. Все, що треба на праздник. Ми тут завжди скупляємося перед праздниками, стаємо, їдемо і все свіже. Покупці задоволені, а от продавці не дуже. Кажуть, ціни на продукцію змушені знижувати, аби хоч щось продати. Капуста по 40 гривень, перший раз різана. Огірки домашні, помідори завозні в нас. Цибулька домашня, редиска по 7 гривень пучок, цибулька теж так. Свіжа капуста цьогоріч коштує 40 гривень, огірки – стільки ж. Помідори трохи вищі в ціні – 55-60 гривень за кілограм. Пучок цибулі чи редиски – по 7 гривень. За таку ціну, кажуть місцеві фермери, торік продавали оптом. Зараз оптових покупців фактично немає. Редиска була б 5-7 гривень оптом, а тепер вона 3 гривні оптом. Що то? То за насіння кітвернеш, а за роботу, за 2 місяці роботи не є ніякого заробітку. Ринка збуту нема, так. Да. От Львів не йде, Київ не йде, нічого не йде. 7 гривень. Продавці кажуть, свіжа городина псується швидко, а тому, якщо не продаш, взагалі все втратиш. Не зароблю нічого, та що? Краще буде. Як здергаю її та викину на мусор, та що буде? Не буду мати стільки. Може, якщо буде, ну, 10% заробітка з цього. Як в прошлому році було 50-60% заробітка, а цього року 10, то є 2 роки різниці. А робота така сама, 2 місяці. Заробити на городині цієї весною навряд чи вдасться. Та головне, кажуть селяни, аби хоч змогли повернути вкладені кошти. Сподіваються, до літа ситуація стабілізується і вирощування городини знову стане прибутковою справою.